Ми чули багато гучних заяв про те, як важливо Європі бути єдиною перед лицем зростаючої російської агресії. Усе просто. Росія велика і ще сильна, і якщо її не зупинити, вона піде далі. Чим більше європейські країни підтримуватимуть Україну і чим міцнішою буде їхня єдність, тим вищі шанси вистояти навіть перед великою і сильною Росією. Але є проблема, про яку незручно говорити. У європейській єдності є слабкі місця, і це не просто розбіжності в деяких питаннях, а цілі країни. Чи впевнена Європа, що коли росіяни розпочнуть нову велику війну, усі європейські країни будуть готові боротись? Чи може хтось планує відсидітись або й гірше підіграти Кремлю? Хто в Європі є слабкою ланкою та чому? Що треба про них знати? Чого від них очікувати? Пояснюємо. Однією з перших у такому контексті на думку спадає Угорщина. Антиукраїнські заяви угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана схожі на заїжджену на радіо пісню. Вона тобі не подобається, ти її навмисне не слухаєш, але все одно знаєш усі слова. Але справа не тільки в одному Орбані, які б теплі стосунки його не пов'язували з Путіним. Є причини, через які Угорщина є вразливою та може в разі ескалації стати в Європі джерелом відмінного курсу. По-перше, йдеться про енергетичну залежність від Росії. Разом із російським газом і нафтою, що їх Угорщина активно імпортує, бонусом обов'язково йде вплив Кремля на Будапешт. За даними Міжнародного енергетичного агентства, у 2020-му Угорщина імпортувала з РФ 95% природного газу. У 2023-му, згідно з Center for Eastern Studies, це було приблизно 5,5 мільярдів кубометрів імпортованого російського газу. У 2024-му довгострокові поставки ще збільшились. Із нафтою ситуація не краща. Міжнародне енергетичне агентство зафіксувало за 2020 рік 64% імпорту російської нафти Угорщиною. Але ці цифри більше вражають у порівнянні. За даними аналітичного центру КРЕА, частка російської нафти в імпорті всього Євросоюзу знизилася з 26% у 2021-му до 3% у 2024-му. В Угорщині ж вона навпаки зросла з 61% до 86%. Частина нафтопродуктів йде дружбою, тою самою, що опинилася під прицілом українських дронів. Цей великий нафтопровід з СРСР в Європу будували в 1960-х роках. І вже тоді, крім економічних цілей, забезпечити всіх соціалістичних друзів нафтою і заробити грошей, були й політичні. А саме посилити залежність союзників від Москви, щоб та мала в руках інструмент контролю. До Польщі і Німеччини російська нафта йшла дружбою до середини 23-го. Потім санкції дозволили розірвати контракти з росіянами. Але для Угорщини, Словаччини і Чехії, що сильно залежать від російської нафти, зробили винятки. Чехія знайшла альтернативу і навесні 25-го теж відмовилась від російської нафти. Є цікавий нюанс і стосовно ядерної енергії. Угорська АЕС ПАКШ частково побудована або розширюється за участі російського Росатома. І ядерне паливо теж частково поставляє Росія. У вересні 2025-го суд ЄС скасував рішення про фінансування Угорщиною проєкту будівництва 2 енергоблоків АЕС ПАКШ-2. І тепер основне фінансування має припасти на російський кредит до 10 мільярдів євро. Глава угорського МЗС Петер Сіярто казав, що початок робіт запланували на лютий 2026-го. Як ми знаємо, нафта, газ та інші ресурси прямо впливають і на політичні зв'язки між державами. За даними аналітиків, партія Орбана Фідес має проросійський нахил у зовнішній політиці, зокрема в енергетичному контексті. Таким чином, Угорщина іноді виступає проти санкційних ініціатив ЄС або гальмує їх, особливо ті, що стосуються енергетики.
Ну і, звісно, риторика про війну в Україні. Щось подібне до «Україна не може перемогти, треба поступитися Москві, щоб швидше прийти до миру». А ще постійне бідкання про європейську фінансову допомогу Україні. Орбан погрожує, що не дасть нам ані копійки, але Угорщина сама отримує дотації від ЄС і не дає нам жодних грошей. З одного боку, енергозалежність від Росії дає Будапешту паливний карт-бланш. Наприклад, для того, щоб торгуватися, тиснути або гальмувати європейські ініціативи. Та з іншого, гірше ж у підсумку буде самій Угорщині. Ми на своєму досвіді знаємо, що означає залежати від російських ресурсів. Не кажучи вже, що така залежність для країни-члена ЄС і НАТО – це, дуже тривожна тенденція. У листопаді 2025 року Орбан нібито домовився з Трампом про те, що США знімуть з Угорщини санкції за купівлю російських нафти і газу, а потім і санкції США щодо будівництва атомної електростанції Пакш-2. Та ми розуміємо, що домовленості з Трампом ніколи не бувають остаточними. У будь-якому разі Угорщині варто диверсифікувати постачання енергетики, а не й надалі сидіти на енергетичній голці Росії, бо вона є і залишається однією зі сторін, на яку може спертися Москва в разі подальшої ескалації військової ситуації в Європі. Якщо треба продовжити асоціативний ряд, то наступний за Віктором Орбаном Роберт Фіцо, а за Угорщиною – Словаччина. Недавно словацький прем'єр змінив риторику на більш-менш дружню до України, але газова залежність від Росії ніде не зникла. Станом на квітень 2022-го приблизно 85% від загального імпорту Словаччини становив російський газ. Згідно з даними ОСВ, значна частина сирої нафти імпортується в країну в основному тим же нафтопроводом «Дружба». Хоч у 2024-му Словаччина отримала на 15% менше нафти, ніж у 2023-му, це все ще досить багато. У ядерній енергетиці Словаччина також залежить від Росії. Звідти поставляють ядерне паливо для словацьких водоводяних енергетичних реакторів. У липні 25-го прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявляв, що не підтримає 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії, якщо Словаччина не отримає реального рішення для своєї енергетичної безпеки. Та все ж Словаччина більш гнучка в цих питаннях, ніж Угорщина. Коли Єврокомісія пообіцяла їй гарантії в енергетичній сфері в обмін на підтримку санкцій, у Братиславі не відкинули одразу таких пропозицій. Звісно, вони дуже обурювалися, що взагалі змушені задумуватись над введенням або невведенням санкцій проти Москви. Україна зупинила транзит російського газу своєю територією на початку 2025-го. І через це Фіцо скаржився на нас Брюсселю і натякав, що може припинити поставки електроенергії. Додаткове загострення відбулося через плани ЄС відмовитися від російських енергоресурсів, а також українські удари по дружбі, що зупинили постачання російської нафти в Угорщину та Словаччину. Фіцо приєднався до Орбана у своїх скаргах на погану Україну. Та потім у Братиславі узгодили перемовини Фіцо і Зеленського. Можливо, Фіцо планував не перезавантажувати стосунки з Україною, а навпаки, тиснути на Київ. Бо якраз перед цим бачився в Китаї з Путіним. І ще раніше у Москві. Виглядало так, ніби Путін підказав йому, як і про що треба розмовляти з Києвом. Фіцо казав, що планує поставити питання про українські удари по російській енергетиці. Однак лише за день до зустрічі все кардинально змінилось. У вересні 2025-го на зустрічі з президентом Зеленським Фіцо наголосив, хоч Словаччина і захищає власні інтереси, та все ж хоче налагоджувати співпрацю з Україною та буде підтримувати всі ініціативи завершення війни. Зеленський, у свою чергу, запевнив, що Словаччина готова допомагати Україні та підтримує наш вступ у ЄС. Але ж просто так до Москви на парад Побєди європейські лідери не їздять, правда? Чи надовго з нами підтримка Словаччини – невідомо. Звісно, нам хочеться думати, що всі європейські країни, що підтримують зараз Україну, будуть поводитись відповідно й у разі нападу Росії на них. А саме протистояти російській агресії. Зараз це важливий маркер того, на чиєму ти боці.
Але й нам, і іншим європейським партнерам варто пам'ятати про головне. Поки існує енергетична залежність від Кремля, Словаччина є потенційно слабкою ланкою, як у ЄС, так і в НАТО. Та й не випадково з Європи на путінський парад Побєди в травні 25-го поїхали лише двоє політиків – Роберт Фіцо і президент Сербії Олександр Вучич. Поговоримо якраз про Сербію. Загалом ні ми їй, ні вона нам нічого поганого не зробила. Країна голосує всі потрібні резолюції, не визнала окупації Криму, прийняла українських біженців, та й російську агресію Сербія нібито засуджує. Але запроваджувати санкції проти Росії відмовляється, як і розривати з нею авіасполучення. Також Сербія продовжує підтримувати тісні економічні, військові та політичні зв'язки з Росією, зокрема в енергетиці та обороні, що викликає напруженість у відносинах із Заходом. Сербія закуповує російську нафту та газ. Цікаво, що попри все це, країна все одно прагне бути членом Євросоюзу. Вона є кандидатом на вступ із 2012 року. Частка російського газу, який Сербія купує в Росії, становить понад 60% від загального споживання. Сербська нафтова компанія НІС значною мірою належить російським компаніям. Як зрозуміло, вона і є основним постачальником нафти в країну. Російсько-сербський договір про військову співпрацю передбачає постачання російської військової техніки, зокрема винищувачів та бронетехніки. Багато сербів сприймає Росію як, що називається, братній народ, спираючись на православ'я та слов'янську спорідненість. Крім цього, країни бачать одна в одній історичних союзників і противагу Заходу. Частина сербського суспільства звинувачує НАТО в бомбардуваннях Белграда 1999 року. Ну а Росія постійно каже про загрозу розширення альянсу на схід. У Сербії працюють сербські медіа з чітко окресленими проросійськими наративами. Російські телеканали, ЗМІ, інтернет-ресурси теж там доступні, мають аудиторію та, звісно, активно поширюють російську пропаганду. Російський інформаційний вплив на Балкани триває з 2014-го. Йдеться про відновлення великосербської ідеї, яку називають «сербський світ», на зразок «рускава міра». Сербський світ об'єднує території, де проживають етнічні серби. Республіка Сербська в Боснії і Герцеговині, Чорногорія, північ Косова і, звичайно, Сербія. 2022 року ця ідея посилилася реваншистськими настроями, що значно зросли в сербському суспільстві. Праві політики заговорили про створення Великої Сербії. У березні 22-го соціологічна компанія Валікон провела опитування, що показало, ставлення сербів до війни в Україні дуже відрізняється від їхніх сусідів по Балканах. У Сербії 60% опитаних звинувачували у розв'язанні війни США, 51% – НАТО, і по 24% розділили між собою Україна та ЄС. Лише 26% опитаних звинувачували Росію. Не дивуйтеся, що в результаті виходить більше 100%. Опитувані могли вибрати більше одного варіанту відповіді. У сусідній Боснії, наприклад, Росію вважали винною 61% опитаних, у Словенії – 71%, у Хорватії – 75%. 42% опитаних сербів висловили занепокоєння, що війна призведе до зростання цін на енергоносії, 39% на харчові продукти, 34% – інфляції. А 38% переживали, що війна може перекинутися за межі України. Коли Росія тільки почала повномасштабне вторгнення в Україну, у Белграді відбувались акції на підтримку Росії. Усі незмінні атрибути на місці – російські імперські прапори, георгіївські стрічки, портрети Путіна, буква «Z». Кілька ультраправих політиків відкрито підтримали дії Росії. Посольство України неодноразово звертало увагу на те, що в Сербії вільно поширюються речі з символікою агресії проти України та українців. Але хоч усе це звучить неоптимістично, молодше покоління все-таки налаштоване прозахідно, а відповідно і проукраїнське. Вони критикують чинну владу на чолі з Вучичем за загравання з Росією. І акції на підтримку України в Сербії теж є. У червні
25-го на саміті Україна-Південно-Східна Європа Вучич заявив, що Сербія твердо підтримує територіальну цілісність України. Від імені моєї країни я можу сказати, що Сербія залишатиметься твердою та непохитною у дотриманні статуту ООН і міжнародного права, яке включає захист територіальної цілісності країн, визнаний ООН як найважливіший принцип. Ми завжди за це виступали і, як я вже сказав, залишатимемося твердими. Думаємо, що певним чином це може бути корисним і для України. Але в разі, якщо Росія просуватиме агресію далі в Європу, невідомо, на що можна очікувати від Сербії. Цілком може вийти так, що переважить проросійська частина як населення, так і влади. Зокрема, Сербія також православна, тож чудово поєднується з росіянами в екстазі так званих традиційних цінностей. Не хочеться додавати в список слабких ланок Молдову, адже вона зараз проєвропейська держава з орієнтацією на ЄС. Президентка Майя Санду та уряд активно працюють над просуванням євроінтеграції. Але небезпечно ігнорувати той факт, що в країні існує значна проросійська політична сила. Партію соціалістів Молдови підтримує Москва. У вересні 25-го разом з іншими проросійськими лівими силами вони об'єдналися в патріотичний виборчий блок. Під керівництвом колишнього проросійського президента Ігоря Додона вони набрали трохи більше 24%. Проросійського реваншу на парламентських виборах, на щастя, не сталося, але загроза не минула. Плюс існує проросійський анклав – територія під контролем Росії, яку називають Придністров'я. Там перебувають російські війська, і це бомба сповільненої дії в регіоні. Росіяни точно не випустять з уваги Молдову, а отже й усім іншим про це треба пам'ятати. На жаль, велика відстань від Росії не означає відсутність її прихильників. Західні країни, про які ми поговоримо далі, однозначно засуджують російську агресію і загалом є нашими послідовними і надійними партнерами. Але всередині кожної з них є свої слабкі ланки, сумнівні політичні сили, проросійські настрої, можливість просувати російську пропаганду. Якщо Росія нападе, кожне таке слабке місце може стати для Європи ахілесовою п'ятою, у яку агресор буде цілити. Італія – член НАТО і ЄС. Вона підтримує санкції проти Росії, постачає нам озброєння і зовсім не виглядає слабкою ланкою. Ба більше, у листопаді 25-го міністр оборони Італії Гвідо Крозетто засудив європейські країни і партнерів по НАТО за інертність перед лицем зростаючої російської агресії, зокрема гібридними атаками. Він представив цілий звіт на 125 сторінок під назвою «Протидія гібридній війні. Активна стратегія». Але все ж в італійському політичному спектрі є партії і політики з помірковано проросійськими позиціями. Наприклад, правопопулістська та євроскептична ліга на чолі з Матео Сальвіні у минулому мала дружні відносини з Москвою та виступала проти санкцій. З останнього, після корупційного скандалу в Україні, Сальвіні казав, що, цитуємо, «не хотів би, щоб гроші італійських робітників і пенсіонерів використовували для підживлення подальшої корупції». Форца Італія, очолювана сумнозвісним Сільвіо Берлусконі, теж традиційно підтримувала діалог із РФ. Начебто не критична маса, але є на що звернути увагу. У серпні 24-го в італійських медіа стався скандал, пов'язаний з Україною. Журналістка Стефанія Батістіні та її оператор першими з західних журналістів зняли репортаж на Курщині і засвідчили, що українські військові не порушують міжнародного гуманітарного права на території, яку контролюють. У Росії проти італійців очікувано відкрили за це кримінальну справу, а потім редакція відкликала з України групу Батістіні, а вся проросійська спільнота Італії згуртувалася проти неї, їй навіть погрожували смертю. До речі, після Курської операції Італія публічно виступила проти ударів по Росії та забороняє використовувати для цього будь-яку італійську зброю. Загалом в італійців досі панує уявлення про Росію як про так званого великого російського ведмедя – світову потужну суперсилу, що протистоїть США. Те, що останнім часом рівень міжнародного впливу Росії сильно впав, не похитнуло цих переконань. Корені цього насправді тягнуться з глибокого італійського антиамериканізму, а також із того, що багато італійських лівих підтримують Палестину і, відповідно, бачать поганими усіх, хто підтримує Ізраїль, зокрема і США.
На тлі конфлікту в Газі проросійські настрої додатково зросли. Можна зазирнути ще далі в минуле і побачити, що свій позитивний образ СРСР формував серед італійців ще після Другої світової, зокрема завдяки впливу комуністичної партії в Італії. Лише у 1970-х КПІ зменшила свою залежність від Москви та перейшла на ідеологію єврокомунізму. Російська пропаганда теж не оминула своїми щупальцями Італії. Москва докладала багато зусиль, щоб просувати там бачення Росії як країни високої культури. Ще за часів СРСР частина італійських співаків та акторів стали елементом радянської, а потім і російської пропаганди. Наприклад, співак Пупо був на гастролях у Росії в березні 24-го. Він казав, що проти ембарго відносно будь-якого народу і продовжить виступати в Росії. Один з прикладів, але показовий. До того ж, Італія не потерпала ані від СРСР, ані від сучасної Росії, і начебто немає приводу бачити в ній загрозу. Якщо говорити про пересічних італійців, то вони і не проти України, і не за. Є така собі втома суспільства від російсько-української війни, і певні політичні сили транслюють ці настрої. Ми не можемо точно знати, по чий бік опиниться сучасна Італія в разі Великої війни в Європі. І це тривожить саме тому, що тут немає впевненості. Чи є така впевненість з Австрією? Тут теж не будемо нічого стверджувати. Так, ця європейська країна офіційно підтримує Україну і хоч не надає зброї, проте вкладається фінансово, політично, гуманітарно. За словами прем'єр-міністерки України Юлії Свериденко, від 22-го року Австрія послідовно фінансово і гуманітарно підтримує Україну. І ця підтримка сягнула майже 2,9 мільярдів євро. Австрія – одна з 10 найбільших інвесторів в Україну. На кінець 24-го обсяг інвестицій перевищив 1,3 мільярда доларів. У жовтні 25-го, коли ЄС приймав 19-й пакет санкцій проти Росії, Австрія його заблокувала. Вона вимагала, цитуємо, послаблень для розблокування 2 мільярдів євро Райфайзенбанку Росії. І хоча потім Австрія відступила у цьому питанні, як то кажуть, у серці залишився осад. Ще одна тривожна історія в цьому контексті стосується австрійських виборів у вересні 24-го. Тоді на них перемогла ультраправа партія Свободи Австрії на чолі з Гербертом Кіклем. Вона набрала майже 29% голосів. Що треба знати про цю політичну силу? Її представники демонстративно виходили з зали парламенту під час виступу Володимира Зеленського. Вони мотивували це нібито порушенням принципу нейтралітету Австрії. А ще ця партія активно виступала за припинення санкцій проти Росії. Сам Кікель входить до коаліції націоналістів та євроскептиків «Патріоти за Європу» у Європарламенті, натхненником якої є Віктор Орбан. Тож не дивно, що погляди Кікля на майбутнє ЄС, міграцію та війну в Україні подібні до ідей угорського прем'єра. А ще він і його колеги вважають, що у війні в Україні винні країни НАТО. На щастя, уряд усе-таки сформувала не партія Свободи Австрії, а коаліція Австрійської народної партії, соціал-демократів та партії НЕОС. Це тривало майже 5 місяців і загалом було 3 спроби. Політичні сили усвідомлювали ризики. Якщо вони не домовляться, до влади може прийти правопопулістська партія Свободи зі своїм лідером. Це були найдовші переговори в історії Австрії. Канцлером став лідер АНП Крістіан Штокер. Додамо, що ультраправа партія Свободи, яка цього разу не перемогла остаточно, була заснована у 1950-х колишніми нацистами. Її засновник Антон Райнталер був членом НСДАП і мав керівну посаду в СС. Мати в Європі впливову політичну силу з таким минулим, як мінімум, тривожно. Ну і ми добре знаємо, хто любить спиратись на такі сили в Європі і кому вигідно, щоб саме вони були в керма. Звісно, росіянам. І це відбувається не тільки в Австрії. Нішу величезної, а можливо і головної проросійської сили в Європі посідає німецька партія «Альтернатива для Німеччини» – АФД. І хоч зараз Німеччина найбільший європейський постачальник зброї для України та незаперечно підтримує її, тут є про що непокоїтись. До речі, на нашому каналі є детальне відео про те, як Німеччину прибрав до рук Кремль і чи повністю вона з них вирвалась. АФД ідеологічно можна назвати і проросійською, і
антиукраїнською. Ця партія загалом не поділяє цінностей ліберальної демократії. 2013 року її створили як противагу іншим німецьким партіям. Вона починала з критики Єврозони, пропонувала переглянути відносини з ЄС, щоб повернути частину повноважень із Брюсселя до Берліна, або й взагалі відмовитися від євро та вийти з Євросоюзу. Після прийому Німеччиною тисяч біженців із Сирії та інших країн АФД почала використовувати радикальні антимігрантські гасла, що додало їй популярності. Уперше партія отримала місця в Бундестазі у 2017-му і була третьою за величиною фракцією. Увесь час АФД була скептичною щодо України, називала війну на Донбасі громадянською, виступала проти санкцій для Росії, а представники партії відвідували окупований росіянами Крим. Звісно, після початку Великої війни вони критикували передачу будь-якої зброї Україні. Своїх виборців вони лякали тим, що передані нам леопарди перетворять Німеччину на сторону конфлікту. Улітку 2023-го журналісти The Insider та Spiegel оприлюднили можливі докази того, що альтернатива для Німеччини отримувала фінансування з Росії на те, щоб через суд заблокувати постачання озброєнь Україні. Але на її популярність це не дуже вплинуло. На виборах до Бундестагу 25-го року АФД посіла друге місце з майже 21% голосів. Зараз вона не лише найпопулярніша праворадикальна партія в Європі, а й найбільш впливова антиукраїнська політсила Старого світу. Але, скажімо так, із лівого боку ситуація виглядає не кращою. Така собі Сара Вагенкнехт створює власну політсилу, що поки існує як об'єднання «Альянс Сари Вагенкнехт за розум і справедливість». Вона послідовно виступає за економічну співпрацю з Росією, заперечувала російське вторгнення в Україну 2014-го, а зараз наполягає на припиненні військової підтримки України і публікує маніфести «За мир в Україні». На своєму сайті вона закликає відновити поставки російських нафти і газу в Німеччину. Не буде великим сюрпризом, якщо в підсумку ультраліва партія Вагенкнехт стане союзником ультраправої АФД в політиці щодо України. Очевидно, що такий союз може мати не найкращі наслідки. Але не тільки у тому, що стосується підтримки України, але й у великій потенційній війні Росії проти Європи. Ще недавно на місце головної європейської проросійської сили претендувала французька партія «Національне об'єднання», колишній «Національний фронт», під керівництвом Марін Ле Пен. 2014 року її представники виступали проти санкцій, накладених за Крим і Донбас, відвідували окуповані росіянами території на сході України і, як вони самі казали, не вірили в загрозу від Путіна. Ну і вишенькою на торті отримали 9 мільйонів євро кредиту від російського банку на вибори. У 2017-му Ле Пен вийшла в другий тур президентських виборів і в разі перемоги обіцяла налагодити близькі стосунки з Москвою. З кінця 22-го замість Ле Пен її партію очолює Жордан Барделла. У свіжому дослідженні, опублікованому в Ле Фігаро, йдеться: хоча склад учасників президентських виборів 27-го року ще не визначений остаточно, ультраправий Барделла має дуже великі шанси на перемогу. Сама Марін Ле Пен заявила, що не балотуватиметься, якщо апеляційний суд не скасує її поточної заборони на участь у виборах. Наразі найвищий адміністративний суд Франції відхилив оскарження Ле Пен виборчих правил, через які вона не може балотуватися у президенти у 27-му році. Після початку Великої війни в Україні Ле Пен засудила російську агресію, схвально висловлювалася про прихисток для українських біженців і навіть підтримала відправку Україні елементів оборони, але не важкого озброєння. Та попри ці адекватні кроки, і вона, і її так звані німецькі колеги малюють страшні перспективи в разі поразки Росії. У 2023-му Ле Пен казала, цитуємо: «Якщо Росія виграє війну, це буде катастрофою, тому що всі країни з територіальним конфліктом будуть думати, що можуть вирішити його зброєю. Якщо Україна переможе, це означатиме, що НАТО вступило у війну, адже я переконана, що Україна без сил НАТО не може військово перемогти Росію, а це означає, що Третя світова війна розв'язана». Цікаво якось виходить, що за такою логікою Україні не можна ані перемогти, ані програти.
Ще Ле Пен не раз стверджувала, що після завершення російсько-української війни варто відновити відносини з Росією. Тож чого вартується зміна відверто прокремлівської риторики, якщо її все одно навряд чи можна назвати проукраїнською або хоча б нейтральною? Підсумуймо. Як ми знаємо, Євросоюз – це серйозна економічна потуга, а НАТО – військова. Разом вони здатні протистояти будь-якому спільному ворогу в разі загрози. Та для цього потрібні не тільки ресурси, але й воля та рішучість. У нашій розповіді багато різних «можливо» і «якщо». Та це не означає, що треба чекати, коли погане вже станеться, щоб лише тоді думати, а що ж власне із цим робити. І шкодувати, що не діяли раніше, коли цьому поганому ще можна було запобігти. Якщо Росія наважиться розширювати агресію далі в Європу, у разі поразки України, заморозки поточної фази війни або просто по відновленню ресурсів, щось або хтось на Заході може дати тріщину. У кожної країни, про які ми розповіли, це щось своє. У тій же Словаччині та Угорщині енергетика є важливим чинником для розвитку промисловості, економічної та політичної стабільності. Те, що вона залежна від Росії, може похитнути усю систему. У Сербії це ідейна складова з наративом, що російсько-сербська дружба дорівнює радянсько-югославській дружбі, а також православ'я та антинатівські настрої. Молдова, хоч і намагається максимально відмежуватися від Москви в енергетичній сфері, у суспільстві має ще достатньо російських симпатиків. У Німеччині колишня залежність від російських енергоресурсів поєднується з характерним для частини радикальних середовищ євроскептицизмом. Є приклади, коли відверто проплачені росіянами європейські політики критикують саму ідею об'єднаної Європи, таким чином закликаючи до її роз'єднання. Це призводить до закладення майбутніх тріщин в Італії, Франції, Австрії. Що з цим усім потрібно робити? Пам'ятати, що російська пропаганда не спить, і російська інформаційна війна триває в іще більших масштабах, ніж війна фізична. Вона націлена на те, щоб розділити Європу, відвернути від допомоги Україні, прийняти те, що все вирішує груба сила, і не протистояти, коли Росія простягне руки до чужих країн. Точніше, не руки, а танки і ракети. Якщо ми бачимо і можемо аналізувати слабкі місця Європи, то Росія це робить постійно, глибоко і уже використовує. І, звісно, треба якомога більше диверсифікувати постачання газу та нафти. Це дорожче і складніше, але не неможливо. Насамкінець, яка різниця, що сьогодні ви дешево купуєте газ, якщо вашими вулицями марширує російська окупаційна армія?